Тату для ЗСУ або ще один креативний спосіб зібрати кошти на потреби українського війська. Майстри Дніпровської боді-арт-студії влаштували благодійний нон-стоп-марафон. Охоче викарбовували на своєму тілі будь-який малюнок, а за це донатили на ЗСУ. На що збирали та які візерунки набивали, наша Ольга Величко розповість. Зробила собі ще одне тату. Пам'ять на все життя, що ми допомагали ЗСУ. Суто українську літеру «Є» закарбувала собі пані Ірина. У жінки це вже друге тату. На руці має також ляльку-мотанку. Я хотіла патріотичне тату, щоб вона нагадувала Україну, що я з України, щоб де б я не мандрувала, було видно, що я з України. Люди набували і свої ідеї, і готові ескізи від майстрів. Це такий біль, за яким ти потім йдеш ще і ще, бо це була моя перша, ну а потім, як ви самі бачите, почалось. Це два в одному, тому що і татуювання, і донат. Донатили від тисячі гривень до півтори. Набивали на тілі і патріотичні сюжети, і мінімалістичні ескізи. Хотіла вже давно тату, от, але постійно там то грошей немає, то не на часі, то не знаю, що набити. Побачила таку подію і вирішила, що коли, як не зараз. І ще й за донат. Боляче? Дуже. Я вже хочу уйти. Багато техніки потрібно, багато всього потрібно нашим захисникам. Треба їм допомагати, щоб у них це все було і вони могли там на фронті чувствувати себе комфортно. За 7 годин безперервної роботи тату-майстрині прийняли з півсотні клієнтів. Збирали тату-майстрині на автівку для морпігів. Ідея Walking Day, вона виникла давно, просто я якось не наважувалася його розкрутити і пустити в дію. А таким більш знаковим днем до нас просто дуже часто ходять військові, вони роблять у нас татуювання, а ми робимо їм по трошки зниженому прайсу. І просто мені дуже стало шкода те, що вони нас захищають, а ми тут сидимо, нічого не робимо. І я думаю, що Walking Day – це чудова можливість допомогти їм хоча б так. Влаштовує акцію Walking Day та тут студія вперше, але, кажуть, точно не востаннє. Готова? Так. Ну як тобі? Нормально. Це напис «Воля». Він складається з елементів гербу. Ну, він має як і патріотичні настрої, так і там, мої власні додумані сенси. Тому що це спочатку повномасштабного вторгнення це стало не просто словом. Тобто це і про свободу як такову, і про силу волі, от, про людей. Тату-марафон зібрав 33,5 тисячі гривень. Вони підуть на автівку для мінометної батареї окремого батальйону морської піхоти. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».